Блокування фінансування під прикриттям неіснуючого конкурсу. Міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков в ефірі нашого телеканалу назвав ті компанії, які, за його словами, начебто претендують на 50 мільйонів бюджетних гривень. Це гроші, які були виділені з держбюджету на підтримку телеканалу АТР. До урядовця вдалося додзвонитися вчора в ефірі програми «Прайм Муждабаєв». Міністр Олексій Резніков заявив, що це Чорноморська телерадіокомпанія та навіть Крим Реалії. А телеканал АТР, на думку Резнікова, може претендувати на половину цих грошей. Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окуповані території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує на українською мовою, від Крим Реалії, від громадського... Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсорує? Прошу? А їх не Конгрес США спонсорує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Така заява урядовця здивувала головного редактора Крим Реалії. Компанія фінансується Конгресом Сполучених Штатів, а брати кошти з інших держав забороняє американський закон. Друзі, колеги, щоб уникнути хибних трактувань і зайвих запитань, як головний редактор Крим Реалії одразу поясню, що редакція Крим Реалії «Радіо Свобода» не зверталася до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України із запитами на фінансування з програми, яка спрямована на підтримку єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. Також не плануємо цього робити. Одиночний мовчазний пікет на підтримку АТР. До Харківської обласної міської ради вийшов чоловік із закликами забезпечити фінансування єдиному кримсько-татарському телеканалу. Звернення були написані на листках, а чоловік був одягнений лише у вишиванку та шорти. Таким незвичайним чином чоловік вирішив підтримати кримських татар. Він пояснив це тим, що повертає борг, те тепло, яке український Крим дарував йому до російської окупації. Активіст навіть звернувся до президента Володимира Зеленського, щоб той не розповідав про те, як би захищав Крим у 2014 році. На інших листах були гасла «Сейф АТР», «Голос Криму має бути в ефірі» та «Наша перемога починається з захисту патріотичних телеканалів». Кримсько-татарський народ довів, що він є єдиною надійною опорою України в окупованому Криму. Голова Конституційного суду Литовської Республіки Даніус Жалімас виступив на захист АТР. Він наголосив, що телеканал виконує державну місію, будучи джерелом правдивої інформації для окупованого півострова. Тому втратити АТР означає зробити великий крок назад на шляху по деокупації Криму. Я думаю, як по Конституції Литви, так і по Конституції України государство должно способствовать развитию своего информационного пространства, должно способствовать той некоммерческой миссии таких телеканалов, как АТР, которые на самом деле осуществляют и государственные задачи. Я думаю, что телеканал АТР является символом крымско-татарской борьбы за свободу на своей исторической родине, символом и самой Украины, которая борется за оккупацию Крыма. Поэтому потерять телеканал АТР в настоящих условиях — это значит сделать большой шаг назад на пути деоккупации Крыма. В Україні є один кримсько-татарський телеканал. Журналіст Сергій Мельничук приєднався до флешмобу «Сейф АТР. Голос Криму має бути в ефірі». На своїй сторінці у Фейсбук він поділився: «Хтось хоче, щоб виглядало, що АТР не витримує конкурентної боротьби». Чисельність кримських татар в Україні близько 300 тисяч. В Україні є один кримсько-татарський телеканал, але на його фінансування в держави немає коштів. Або хтось хоче, щоб не було, або хтось хоче, щоб виглядало, що він не витримує конкурентної боротьби. Думаю, не в мене одного багато питань щодо першого кримсько-татарського телеканалу, правда?
Захистимо голос кримських татар. Брати Капранови записали відео на підтримку першого кримсько-татарського телеканалу. Вони зазначили, що АТР треба захищати не тільки тому, що це інформаційна зброя у війні з окупантами. Чому треба зберегти канал АТР, канал кримських татар? Не лише тому, що це інформаційна зброя в інформаційній війні, яку ведуть проти нас сьогодні для того, щоб відхавати у нас Крим. Є інше, воно головне, тому що кримські татари або ж кримці – це корінний народ України, це один з засновників нашої державності. І ми, українці, як чисельніший, як міцніший народ, ми повинні нести відповідальність за них. І ця відповідальність якраз дати їм змогу розвиватися як окремому народу, який живе поруч з нами. АТР – це голос кримського народу. Ми не маємо права позбавляти їх голосу, тому збережемо АТР. Ще 16 російським телеканалам заборонили трансляцію у Латвії. Про це у своєму твіттері написав глава Національної ради Латвії з електронних ЗМІ Іварс Аболінч. Серед виключених зі списку трансляцій телеканалів, зокрема РЕН-ТВ Балтік та НТВ Мір. Офіційною причиною рішення назвали те, що Національна рада не знає, хто представляє ці телеканали в Латвії, та чи хотіли би вони продовжити транслювати. Як АТР повідомляв раніше, також в Латвії з 15 лютого тимчасово припинить мовлення пропагандистський телеканал «Росія РТР». Національна рада з електронних медіа зафіксувала розпалювання ненависті по відношенню до України, тому заборонили їм трансляцію на рік. В окупованому Криму фіксують зростання смертності серед немовлят. За даними Росстату, за 2020 рік на півострові померли 103 дитини у віці до 1 року, а це майже на 16% більше, ніж у 2019 році. Окрім цього, окупанти фіксують зниження народжуваності. За минулий рік народилося на 346 дітей менше, ніж у 2019-му. Генконсул України Тарас Малишевський відвідав 12 кримських татар, які через політично вмотивовані справи знаходяться в СІЗО Російської Федерації. Про це Малишевський розповів телеканалу АТР. За інформацією дипломата, він зміг відвідати фігурантів 2-ї Бахчисарайської, Красногвардійської та Алуштинської груп так званої справи про тероризм. За словами Тараса Малишевського, змін зовнішності не помітив, але потрапити до бранців Кремля вкрай складно. Потрапити до хлопців досить важко. Російська сторона визнає їх громадянами РФ, і до українського консула ставлення досить жорстке в розумінні тому, що для них вони громадяни Російської Федерації, для нас же це наші громадяни. Зустріч дає можливість перевірити умови тримання, стан здоров'я, кому потрібно нагально надати матеріальну допомогу, вирішити якісь ключові проблеми, які, на жаль, він не може вирішити із адміністрацією колонії. Наразі консул України в Ростові-на-Дону Тарас Малишевський зі своїм колегою Юрієм Довгулою їде в Ставропольський край, щоб зустрітися з Володимиром Дудкою, обвинуваченим за так званою справою севастопольських диверсантів та засудженого на 14 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Рімзі Міметовим та Енвіром Мамутовим, фігурантами так званої справи про тероризм, яких засудили на 26 років в цілому, та фігурантам так званої справи батальйону Номана Челібіджіхана Ділявіром Гафаровим та Айдином Мамутовим. Окупанти накрили великим калібром позиції поблизу Південного, що на Донеччині. Били мінометами 82-го та 120-го калібру. На підступах до Авдіївки, Пісків та Водяного, що на Приазов'ї, ворог обстріляв українські позиції з гранатометів різних систем. Обійшлося без втрат з нашого боку, а на всі 7 ворожих обстрілів українські бійці відповідали вогнем. Крім того, розвідка доповідає про активну підготовку по той бік лінії фронту. Російське командування з Південного військового округу перевіряє готовність своїх окупаційних підрозділів. Проводиться комплекс заходів у рамках тижня бойової та мобілізаційної готовності, у тому числі звірка так званого приписного особового складу у військових комісаріатах окупаційних адміністрацій. Крім того, противник приділяє особливу увагу підготовці артилерійських та мінометних підрозділів та здійснює уточнення цілей на передових позиціях підрозділів об'єднаних сил зі складанням бойових графічних документів.